Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і селися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкри моє серце, відкри мої вуха, щоб я могла прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Йоанна, 3 глава, з 22 по 33 вірш. Після того вирушив Ісус із своїми учнями у край юдейський і перебував там із ними, і хрестив. А Йоанн хрестив Енонії біля Салиму, бо там води були багато, тож приходили туди і хрестилися, щоби Йоанна не посаджено у в'язницю. Ото знялася суперечка між Йоанними учнями та одним юдеєм про очищення. Прийшли вони до Йоанна та й кажуть йому: «Учителю, отой, що був із тобою по той бік Йордану, а й що про нього свідчив ти, он він хрестить, та й усі до нього йдуть». Йоанн же у відповідь промовив: «Не може людина щось приймати, коли не дано воно із неба. Самі свідчите мені, що я казав, не Христос я, лише послано мене поперед нього. У кого молода, той і молодий. Дружба ж молодого, що стоїть, та й слухає. Вельми на голос молодого радіє. Отака й моя радість, що оце сповнилося. Йому треба рости, мені ж маліти. Хто з висоти приходить, то над усіма. Хто з землі, той земний, той і говорить по-земному. А хто з неба приходить над усіма, той і що бачив, і що чув про те, що він свідчить, та свідоцтво його ніхто не бере до уваги. Хто прийняв його свідоцтво, той ствердив, що Бог правдивий». Бачимо, яка була позиція Йоанна, як він свідчив за Ісуса Христа, яка його покора, він не виставляв себе. Він зразу вказував на особу Ісуса Христа. Так само, хай в нашому житті завжди буде така позиція, як Йоанна. Йому треба рости, а мені маліти. Щоразу більше жили не своїми ідеями чи планами, а намагалися пізнати Божу волю. Найбільшим добром і найбільшою радістю, яка для нас може бути в нашому житті. Приклад Йоанна сьогодні мені показує, що він був повністю довіряв Богові. Він повністю заглибився особу Ісуса Христа. Без сумніву, як він проповідує Ісуса. Його була місія, як він каже, я йду поперед нього. Я не Христос, лише послав мене поперед нього. Як це важливо розпізнати своє життя, яке призначив мені Бог, і сповнити його волю. Господи, навчи мене розпізнавати мою волю і дозволь мені, щоб я могла її сповнити у моєму житті. Амінь.